Розглянемо нашу другу лабораторну, закачав її відповідно з нашого Microsoft Teams утеку з загрузками. Отже, відкриємо цю лабораторну. Нам потрібно навчитись форматувати діаграми в Microsoft Excel. А для цього ми оберемо декілька функцій з даними. По-перше, створюємо наступний аркуш, назвемо його завдання 2. В наступному цьому аркуші є три функції. Отже, перше ми введемо інформацію, тобто заголовки. Ці заголовки ми просто здублюємо в Microsoft Excel, якщо дозволяє цей документ PDF. Отже, у кожному чарунку потрібно, щоб була містилася одна інформація. Отже, x від мінус 5 до плюс 5 відформатуємо потім мінус 5, мінус 4, виділяємо та використовуємо автозаповнення інформації. Отже, нам потрібно далі ввести формулу. Початок формули знака дорівнює. Обираємо синус із функції або з клавіатури набираємо. І замість х мишкою клацаємо на значення мінус 5. Наступному дорівнює х у квадраті мінус косінус х. Замість х ми так само клацаємо на чарунок з відповідним значенням. Наступне дорівнює shift домик квадрат плюс 3. Використовуємо функцію автозаповнення. Далі форматуємо цю інформацію за допомогою клавіші Ctrl 1, обираємо вкладинцю границі, обираємо товщину товста, ширина лінії. Ще дивимось, як відформатовано графік. Користуємось Ctrl 1, границя, та ось таким чином форматуємо цю інформацію. За потреби інформацію за центром форматуємо. Далі необхідно на базі цих даних створити відповідні діаграми. Ось тип діаграми у самому завданні вказано. Отже, на ленті обираємо вкладинцю «Вставка», «Діаграма», шукаємо діаграму, яка має назву «Графік», та обираємо відповідний, потрібний для вас. Якщо ми натиснемо зараз, то буде створено пустий простір для діаграми. Більшість користувачей бажають отримати в автоматичному режимі готову діаграму. Для того, щоб діаграма створювалася автоматично, перед вставкою діаграми необхідно виділити діапазон рядов даних. Та ось така картина отримується у якості графіків. Виступають усі ряди з даними, які надані у таблиці. Ви бачите 4 діаграми, але нам потрібно тільки 3. X був в якості функції dotand діаграми, ми його видаляємо і бачимо необхідні дані на діаграми. Це один з методів створення. А я зараз продемонструю, як користуватись чистого холста. Якщо у вас безліч даних, сотні рядів з інформацією, ми рекомендуємо вам використовувати пусте поле діаграми та користуватись контекстним меню та обираєте пункт «Вибір даних»,
додаєте ряди, у перше поле вводу інформації додаєте ім'я, у друге, де значення, аргументи, функції. Натискаєте кнопку ОК та бачите доданий ряд. Інший ряд таким ж чином додаєте, ім'я та значення виділяєте, натискаєте ОК, додаєте останній, третій ім'я та значення аргументів. Таким чином ми додали три графіка на одному діаграму. І в першому, і другому випадку ми бачимо одне і те ж. У першому, в автоматичному режимі, якщо мало даних у таблиць, це більш вдалий варіант. У другому, якщо у вас дуже багато інформації. Ми бачимо, що за вісю X інформація некоректна. Там простий перелічення. Отже, вибираємо підпись за осями X та виділяємо відповідний ряд з X з точки зору інформації. Коректно було побудовано графік нашої діаграми. Далі необхідно відформатувати ці графіки так, як надано. По-перше, необхідно тип діаграми додати. Отже, у конструкторі діаграм обираєте перший пункт, який має назву «Додати елемент діаграму», та обираєте пункт «Назва діаграми». Над діаграмою обираєте цей елемент. Видаляємо те, що було, та вставляємо необхідні дані у назву діаграми. Діаграма відповідна. Дивимось ще на приклад. Ми бачимо, що на прикладі відсутня необхідно вилучити сітку. Отже, відмикаємо горизонтальні лінії. Що ще потрібно додати? Габаритну контейнер, тобто цей прямокутник. Обираємо двійним клацанням. Відкривається палітра форматування. Надаємо сплошну лінію та колір для цієї сплошної лінії. Отже, габаритний прямокутник був додано, і наш графік по форматуванню відповідає озірцю. Отже, наступна діаграма. Тип діаграми точечна. Там на первой діаграмі, там же в заданні теж вот эти какие-то точечки. Точечки? Да. Точечки. Да. Да, у нас нету. У нас нету. Якщо було потрібно додати відповідним чином маркери в містах даних, по котрим створилася діаграма, ми маємо можливість у будь-який час змінити, по-перше, макет діаграми різноманітними методами, якщо ви бачите, якими. Двійним клацанням на відповідних маркерах формат ряду можна активувати та побачити, яким чином можна змінити тип точки з круглою на прямокутну або плоску, задати товщини для цього графіку лінії, але є найпростіший метод, який ми можемо скористатись. Під час створення цієї діаграми ми мали обрати той тип, який відповідає нашому оформленню. Отже,
можливо було зразу обирати з маркерами під час початкового налаштування типу діаграми. А після створення діаграми це теж можна змінити та редагувати за потребами. Ви обираєте зміну типу діаграми та відповідним чином обираєте наступну варіант оформлення з відповідними маркерами. Ось. Наприклад, таким чином можливо відреагувати тип готової діаграми. Наступно тип діаграми – точечна діаграма. Отже, вкладенця «Вставка», точечна діаграма. Обираємо відповідну з нашої точки зору та додаємо за допомогою контекстного меню вибір даних та створюємо ряди таким же чином – назва, значення по X та значення по Y. Це різниця між цими типами діаграмами. Заголовок, значення по X та значення по Y. Для кожного ряду необхідно додавати ці дані окремо друг від другу. Отже, таким чином ми зробили усі три відповідних діаграми, додаємо елемент назви діаграми та відповідним чином це підписуємо. Вручну необхідно буде відформатувати поле діаграми. Подивимось на озерець, бачимо горизонтально-вертикальну сітку та вісі горизонтальне та вертикальне потрібно підписати. Якщо ви не бачите сітку, в конструкторі діаграм обираєте необхідний тип цієї сітці. Отже, обираємо назви осей по X, по Y та додаємо відповідне значення Y та X. Отже, щоб форматування збігалось з озерцем, можливо поле самої діаграми змінити та розташувати відповідно до прикладу. Двійним клацанням габаритний контейнер можливо змінити його наявність чи відсутність та його товщину. Ставимо сплошну лінію та надаємо відповідні товщини. А ось таким чином виконується друга наша лабораторна. Дякую за увагу, нехай вам щастить!